Ірина Рига вперше пробує надрукувати текст на машинці для шрифту Брайля. Мама дівчинки Наталя Рига каже, ця машинка була мрією дочки. Народилась здорова, гарна дівчинка, і в 2 роки захворіла на важку хворобу, і в 2 роки осліпла. І так ми лікуємося потихеньку, зір, на жаль, не повернеться ніколи вже. Але ми якось вчимося з цим жити. Це звичайна машинка, ну тобто не звичайна, а яка нам допоможе вчитись, читати і писати. Першим ділом писати, потім вже читати. Це такі сучасні технології, вони трохи кращі, ніж раніше. Ну, нам потрібно вчитись читати для того, щоб розвиватися. Друкарську машинку для Ірини Риги за майже 20 тисяч гривень придбала тернополянка Тетяна Кічула. Вона розповіла, що разом з батьком побачили допис про мрію Іринки у соцмережах. Тоді, каже, почали збирати кошти, щоб купити цю машинку. Я закинула в свої соцмережі інформацію, зняла відео, написала свою банківську карту, і люди дивилися, вибирали, чи вони хочуть допомогти чи ні, і кидали свої кошти по можливості. Дівчинка дуже любить читати і хоче писати, можна сказати, навчитись писати, читати, писати подальшому, може, свої твори, і для цього їй необхідна спеціальна друкарська машина, для дівчинки проблеми зору. Я вирішила здійснити мрію цієї дівчинки. Організаторка акції Олена Коваль розповіла, у Тернополі таку акцію проводять вперше. У вересні місяці виникла ідея здійснити такий проект, як «Здійснюю мрію». Всі добре знають, що в нашому центрі безпосередньо працюють вихованці, які мають ту чи іншу форму інвалідності. І, власне, «Здійснюю мрію» – це про такий, знаєте, яскравий момент в їхньому житті, який має бути у кожного. Ми повідомили наших вихованців про те, що, власне, така ініціатива розпочинається, і кожен він загадував те, що він би хотів, яскраві, інколи такі, знаєте, часом незвичні мрії. Директорка обласного центру комплексної реабілітації Наталя Турецька розповіла, в закладі навчається 100 дітей. За її словами, під час акції змогли виконати мрії 13 дітей. Жінка каже, більшість батьків відмовилися, щоб діти брали участь у акції. По-перше, мають озвучити офіційно своє прізвище, ім'я, потім сказати в тому числі на камеру або сфотографуватися. І в нас насправді є багато батьків, які проти того, аби їх дітей знімали на відео чи на фото навіть. В нас є все ще є батьки, які не так безпечно відчувають себе в світі і не дозволяють, щоб той світ втручався в їхнє приватне життя. Ми зобов'язані шанувати цю потребу приватності, і ми не можемо говорити про всіх людей, про всіх дітей, які до нас приходять. Тому є тільки 13. Леся Продоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.